Як ти на цьому самокаті катаєшся? Він краще, ніж твій скутер. Не скутер, а гіроскутер. Зрозумів? Все одно самокат швидше. А мій модніше. Ілля, чого ти кричиш? У мене до нього термінова справа. Та що це таке? Ви бачили, який хлопець проїхав? І на нас зовсім не звернув уваги. У нього такий класний самокат, ось би покататися. Привіт, даси покататися! Вдає ніби не чує, потрібно привернути увагу. Є якась ідея? Я знаю як, дивіться. Він що, мене зовсім не помітив? Це як? Даремно губи фарбували, це не допоможе. Тут треба щось незвичайне. О, здається, я знаю, що треба зробити. Ну, слухайте уважно. Ілля! Чим зупинити його? Допоможи терміново. Нашій подрузі погано. Води. Що з нею таке? Не знаємо. Може, сонячний удар? Ми не можемо залишити її одну. Можеш привезти води? Тільки дуже швидко. Її треба рятувати. Я швидко, чекай. Ну що, він поїхав? Начебто повірив. Ну ти зіграла. Справжня акторка. Я ж казала, що одразу зверни увагу. Єва, що ти робиш? Нога болить. Вибач, я випадково. Це я винна, з'явилася невчасно. Дуже болить. Це неважливо. Мені потрібно тобі сказати... Нічого не кажи. Почекай, я швидко в аптеку. Вийшло навпаки. Тепер нам треба вас рятувати. Навіщо ви так поспішали? Потрібно було обережніше. Виходить, що все це ви собі везли. Я цілий день бігаю за тобою. Кричу, а ти не чуєш. Навіщо? Щоб ти віддав мій скутер. Я тобі дала його на годину, а ти катаєшся цілий день. Так це не твій? Ви тут відпочиньте,
а ми на самокаті покатаємося. Ти дозволиш? Я перша. Може, не треба? Схоже, самокату кінець. Це не мій, я його на прокат взяв. Що?